Ольга виготовляє картини стразами та створює різноманітні прикраси. Дівчині 30 років. Вона має діагноз ДЦП. Попри всі труднощі, не падає духом і всебічно розвивається. Це гармозні картини. Вогенні зроблені із армазиків. Ще я оберу прикраси, браслети, уже телерія, бустси. Займається цією справою Ольга вже близько 2 років. Спочатку дівчина плела браслети, а вже потім вирішила створювати картини. Для Олі це моральний відпочинок. Твого нога мене не заспокоює і дає силу і впевненість в собі в такий час. Свої картини дівчина продає, а отримані кошти витрачає на реабілітацію. Однак зараз, зізнається, купувати стали менше. Спочатку трошки продавалося, але в такий час вже не дуже. Картину з новорічним котиком дівчина створювала близько місяця. Блакитного тигра зробила за тиждень. А ось плетіння браслета займає близько 5 годин. Це дуже кропітлива така праця. Вона сидить і по 4, і по 5 годин. Це дуже їй важко. Вона не падає духом, вона сама по собі оптиміст. Ольга брала участь у міжнародних конкурсах, має багато подяк і грамот. Окрім створення картини прикрас, Оля займається у театрі сумської режисерки Тетяни Нянькіної «Ми є». Зараз ми працюємо теж над виставою, вона буде зв'язана до війни і вже як війна почалася. Це буде така тематика гуртожиток. Ми теж ходимо, це їй дуже подобається. У цьому театрі люди зі схожими діагнозами створюють вистави, спілкуються, відволікаються від проблем та подій сьогодення. Їм дуже подобається, на всі репетиції вони ходять з великим задоволенням, всі вони в одному колі, всі вони, їм дуже подобається. Лілія Комендантова, Євген Сердюк, новини СТС.